Вашингтон Пост. КНДР таємно розробляє біологічну зброю. КНДР веде розробку та наближається до створення біологічної зброї, пише Г. Вашингтон Пост з посиланням на джерела. За даними газети, наразі повністю подолано технічні перешкоди, які раніше заважали КНДР у розробці біологічної зброї. Хиньян просувається в створенні механізмів для доопрацювання програми такої зброї, зокрема заводів і лабораторій. Які спеціалізуються на генній модифікації. Крім того, як пише Дубль керівництво КНДР відправляє дослідників за кордон для отримання нових знань в мікробіології. Також зазначається про існування загрози того, що країна почне широке промислове виробництво такої зброї. Видання також нагадало. Що за п'ять місяців до першого ядерного випробування Північної Кореї в 2006 році працівники розвідки США направили до Конгресу доповідь з попередженням про таємну роботу зі створення біологічної зброї, як уведе КНДР, тоді повідомлялося, що комуністичний режим має у своєму розпорядженні збудники. Які спричиняють віспу та Сибірську хворобу, нагадаємо у суботу, 9 грудня, в районі ядерного полігону КНДР сейсмологи зафіксували нові підземні поштовхи у листопаді? Президент США Дональд Трамп заявив про плани знову внести Північну Корею до списку країн. Що підтримують тероризм? Північна Корея була виключена зі списку держав-спонсорів тероризму президентом Джорджем Бушем у 2008 році, на світанку 29 листопада, за місцевим часом, Північна Корея провела запуск чергової балістичної ракети, яка впала в Японському морі, за матеріалами сайту Ньюс.